Рубен. Так. Я Полі Принц. Полі – ідеальна дівчина для ідеального плану. Я не дуже добре танцюю. Як зіпсувати своє життя на краще. Головне – відчувати ноги. Обережно. Я ніколи не танцюватиму брудних танців і не їстиму руками. І хоч ти мені подобаєшся, гадай, у нас нічого не вийде. А ось і Полі. У вівторок о 23:05 на NLTV.